Серію творчих зустрічей розпочала смілянська письменниця Анна Молодцова. На дружні теревені, як називається заходи сама авторка, спершу вона запросила у Смілянську центральну бібліотеку імені Олени Журливої. Сьогодні ми представляємо молодого автора Анну Молодцову і її чудову книгу. Я це можу впевненості точно сказати, що вона чудова. «Танго води та полум'я». Ось така, дивіться, книга. Анна Молодцова є представником молодого покоління українських письменників. Знайомство було дуже невимушеним і цікавим. Сама Аня одразу налаштувала до себе аудиторію, адже вона дуже світла, щира, без пафосу і хоче ділитися своєю творчістю. Народилася я в Смілі. Я тут прожила до 17 років, вчилася в 11-й школі на радіозаводі, потім вчилася в технікумі харчової промисловості. Геть не письменниця, я вам скажу так. Я за першою освітою обробник матеріалів різання на станках та верстатах з числово-програмним керуванням. Дай вам здоров'я. Але я вам скажу так, що виходячи з мого досвіду, ніколи не буває лишніх знань. Наприклад, ось у «Танго, воді та полум'я» там є така ситуація, де головні герої занурюються у підводний світ. Тобто вони там шукають дитинча фантастичні істоти, вони занурюються. І там треба було докладно описувати проблеми з їх обладнанням, да, для занурення, проблеми з кисневою сумішу. Тобто описувати, щоб це людям було, щоб люди вірили, так, щоб це було достовірно. І мені треба було декілька днів присвятити тому, щоб знайти інформацію для цього. І коли в тебе є знання технічні, наприклад, тобі легше сприймати те, що описується у професійних статтях. «Танго, води та полум'я» – це лише перший роман техно-фентезі з детективними компонентами із майбутньої серії книг. Він народився за 3 тижні. Наразі можна говорити, що цей роман вже є і українською, і англійською мовами. Тільки я написала першу книжку, в мене була така мета – я хочу з нею вийти на англомовний рівень. Я собі вирішила, я буду писати для англомовного ринку. У мене є досвід трішечки роботи з англомовними текстами, у мене є така освіта певна для цього. Я собі вирішила, я зроблю. Але, чесно кажучи, я не збиралася робити це так швидко, по-перше. У мене всього рік зайняло те, щоб перекласти книгу англійською і потім вичитати, викласти її на Амазон. І можу сказати, що більшість з моїх друзів-письменників вважають це неможливим. Тому що вважають, що це дуже складно. Дуже складно перекласти художній текст. Зробили цей крок. І ми виклали, переклали роман, вичитали його, і зараз його можна придбати на Амазоні. Письменниця зізнається, Сміла для неї не просто мала батьківщина, а місце, що її надихає на творчість. Вона сама по життю прагне в усьому бачити позитив і хоче своєю творчістю теж нести у цей світ добро. Ця енергетика міста, я вважаю, що вона якимось чином і мене сформувала. Мені дуже подобається розповідати людям надихаючі історії. Тобто я люблю це писати і в на своїй сторінці у Фейсбуці. Ось дівчата не дадуть мені збрехати, вони мене читають і надихаються, постійно лайкають. Так. І я дуже люблю розповідати ці історії на якихось зустрічах, на якихось тренінгах, яких я буваю, приймаю участь. І так само я намагаюся переносити це своє бажання у книжки. Мені самій дуже подобається читати історії з хеппі-ендами. Тому у мене трішечки є оповідань без гарного закінчення, але в більшості я люблю хеппі-енд. Аня сама закохана у кожного свого героя. Тож із захватом розповідала про народження на творчій кухні, сюжетних ліній, колоритних образів чи просто історію появи того чи іншого фантастичного героя. Ти коли пишеш, ти створюєш світ. Тобто я створюю світи, в яких мені самі хочеться жити. Цей світ – це світ хоч і магії, але
сучасної, тому він і називається технофентезі, тому що там сказка поєднана з звичайними мобільними телефонами, з нашими звичайною реальністю, автомобілями і таким самим. І ти створюєш світ, в якому ти хочеш, щоб жила ти сама і відповідно твої герої теж. І далі ти хочеш, щоб у них ти їх проводиш по цих якихось їх пригодах, по їх сумнівах. Ті, хто вже прочитали роман «Танго, води та полум'я», не приховують свого захвату від твору. Вже з нетерпінням чекають продовження цієї серії книг. І що ви думаєте, я почала читати цю книгу просто через треба. Я була дуже здивована, коли ця книга мене почала просто захоплювати. Спочатку чим? Спочатку тим, що якісь так розвиваються події, що я їх не можу передбачити. Вся книга, вона оповита аурою любові. Дружні стосунки гарні, складаються кохання теж. Аня тримає інтригу до останньої сторінки. Анна має проблеми зі здоров'ям, але це не привід себе жаліти, підкреслює вона, а стимул, щоб розвиватись. І не приховує, що має амбітні плани щодо свого письменництва. Я хочу працювати в Україні, я хочу бути відома як українська авторка. І я дуже хочу поповнити собою список відомих українців у світі. Це така в мене амбіційна мета. І мені дуже хочеться, щоб про нас з гарної сторони, про нашу країну знали люди в світі. Якщо вас зацікавив роман «Танго, води та полум'я» та його авторка, можете завітати на ще одну творчу зустріч з Анною Молодцовою. Вона відбудеться 11 вересня о 15-й годині у міському будинку культури.